На Коломийщину завітали румуни. Делегація профспілок приїхала, аби поділитися досвідом роботи із своїми сусідами. Відвідали гості музей писанки та побували у Нижньовербіцькій школі. А деталі візиту знає Богдан Малецький. Румуни доволі активно співпрацюють із Коломийщиною. Цього разу до столиці Покуття прибули освітяни – представники профспілкових комітетів цієї галузі. Керівник делегації Оана Петреуш, голова профспілки освітян з Марамурецького повіту, зазначила, що вона з повагою відноситься до своїх колег. Ми приїхали для того, щоб заключити договір з профспілкою з Івано-Франківська працівників освіти. Я знаю про видатних генів, письменників Івана Франко, Тарас Шевченко, які зробили свій величезний вклад у всесвітню літературу. Її колега з Коломийщини Олена Вакай зазначила, що профспілкам в Україні дуже важливо знати про досвід роботи колег із Євросоюзу. Вона впевнена, що такі візити будуть корисними для обидвох сторін. Республіка Румунія є європейською державою. Там профспілки відстоюють інтереси членів своєї організації на правовій основі. Дуже цікаво і дуже велика користь для нас спілкування з тими профспілками освіти, котрі будують свою діяльність на європейських цінностях. І такий семінар для нас дуже корисний. Часу гостей було обмаль, тому в Коломиї їм провели лише невеличку екскурсію музеєм писанки. А ще вчителі Воскресенцівської школи подарували гостям кілька українських пісень. Також у подарунки від керівництва району члени делегації отримали книги про Коломийщину і, звичайно ж, писанки. Тепер профспілкові діячі освіти Коломийщини очікують на візит до Румунії.